Великі зелені кавуни кожен охочий може придбати біля житлового будинку на проспекті Героїв 31. Люди підходять та купують. Втім, дехто ставить під сумнів законність ведення такого бізнесу. Минуточку. Хто вам розрішив? А у них є договір. Що раз я вам говорю? Тут у мене документи є. Сонечко, це до лампочки документи. Це у вас там та лампочка, не у мене. Глянь. Рішення. Рішення теж у мене. Городського совета. Це до лампочки управління по благоустройству. Вікторія Дубовчук, яка саме і обурюється через торгівлю кавунами, показала нашій знімальній групі рішення міської ради від 2010 року. Саме на його підставі вона хоче, щоб підприємці припинили торгівлю кавунами. Добились рішення горисполкома, коли в нашому сквері не можна ні встановлювати ніякі мафи, ніякі строєння временне. От є рішення горисполкома в моїх руках. Управління по благоустройству міста розрішає собі бути вище нашого мера Філатова. Важко зрозуміти, як комунальне підприємство дозволяє собі бути вище мера Філатова. Адже той в 2010 році ніяким мером не був. Рагуф Оруджов, який торгує кавунами і по неволі став учасником суперечки, показав усі документи, які дозволяють йому торгувати. У нас документ є на арбузи, який ми торгуємо. Тут видано все. Комунальне підприємство, благоустрою міста Дніпропетровської міської ради. Так що у нас і схема тут є підприємцями. Поруч працює ринок. Люди продають персики, кріп, олію та багато іншого. Ця торгівля Вікторію Дубовчук не особливо турбує. Каже, що тут стоять пенсіонери, які без цього не можуть прожити. Поки наша знімальна група працювала, жоден із місцевих мешканців не висловив обурення через торгівлю кавунами. Згідно з договором з КП «Благоустрій», дозвіл на торгівлю підприємці отримали на 2 місяці. Олександр Славний, Костянтин Кесар, ОПНЮС, телеканал відкритий.